У попиті кухарі, бармени, столяри і будівельники – рейтинг професій, які сьогодні найбільше затребувані на ринку праці, у Вінниці оголосили роботодавці. Спеціалісти Лівобережного центру зайнятості закликають випускників шкіл вступати до професійно-технічних училищ, тим більше, що черг з абітурієнтів в них немає. За ким сьогодні полюють місцеві хедхатери – в сюжеті Оксани Святенко. Ключ та гайка – головні атрибути автослюсаря. Саме цій справі навчається Максим Мельник. Каже, з кожним роком його майбутня професія стає все більш актуальною. Машин на дорогах більшає, хороших спеціалістів мало. А головне – вона для справжнього чоловіка. Ну, щось там варити – це все не чоловіча справа. От гайку закрутити, щось таке – то це чоловіче. І би з автослюсарів би машини не їздили, бо пішком би всі ходили. А от Оксана Камбулова просто живе творчістю. Для себе обрала професію художника-оформлювача. Певна, уміння перетворювати прості речі на шедеври мистецтва завжди цінується. Краса з моди не виходить. Це краса, без нього ми не зможемо. Тому що навіть свідомо оформити якось, намалювати щось на ньому всередині, та же кераміка, чи може Петриківським розкрасити. Це те, що ми бачимо, воно нам потрібно. Без нього, я вважаю, буде просто не так цікаво. Робітничі спеціальності сьогодні найбільш актуальні на ринку праці, каже директор Лівобережного центру зайнятості Олена Лутохіна. Проте міська молодь навчатись їм не поспішає. Все більше – випускники з районів. Зацікавити майбутніх абітурієнтів профтехучилища намагаються на ярмарках професій. Їх проводять кілька разів на рік. Прежде всего, нужны кухаря, нужны бармены, нужны официанты, нужны газоэлектросварщики, столяра, нужны будивельные профессии, плиточники и облицовщики. Вот эти профессии на сегодняшний день очень и очень актуальны. И хоч великої зарплати роботодавці не обіцяють, проте перше робоче місце гарантують. А це шанс відточити свої навики і стати висококваліфікованим, а відтак і затребуваним фахівцем. Оксана Святенко, Олег Літвінцев, телеканал «Віта».